450 тисяч доларів ювелірні вироби та російський паспорт знайшла Служба безпеки України під час обшуку у керівниці обласного центру медико-соціальної експертизи Миколаївської обласної ради. Знімальна група «Суспільний Миколаїв» намагалася поспілкуватися з працівниками та керівництвом МСЕКу. Кабінет цьому самому куточку. В куточку, да? Ось це прям. Двері керівництва зачинені на даний момент. Але працівники лікарні сказали, що керівництво на роботі, зараз приймає в кабінеті. Тут нікого немає. Чоловік, який вийшов з кабінету завідувача господарства, говорить, що головна лікарка не на роботі. А хто тут має бути? Та хто там? Главврач ділка. Десь тут, вони працюють на місці, так? Главврач в обдрав поїхав, а діл кадрів десь тут. Двері кабінету головної лікарки зачинені. Працівники закладу відмовляються від будь-яких коментарів. Я не желаю з вами розмовляти. А хто ви? Ви працюєте тут? Суспільне Миколаїв, хотіли б з вами поговорити. Ми не розмовляємо ні з ким. А чому? Тому що ми зайняті, у нас робота. Закройте, будь ласка, двері. Психологиня обласного центру медико-соціальної експертизи Наталя Бурлака підтверджує, обшук відбувався. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що відбувався обшук тут у вас? Вчора, так. Да, вчора. А як ви можете це прокоментувати? Ніяк, я не коментую. Не коментують в усіх кабінетах. Юрист також нам не хоче відкривати двері. Туда. Можете з вами поспілкуватися, кореспонденти Суспільного? А чому ви не відкриваєте нам двері? Я зайнята, я працюю з документами. Що вам треба? Вас дуже тривога, вийдіть всі з приміщення. Тільки ми? Я не знаю, хто ви, мені не важливо. Я зайнята. А ви знаєте, що тут відбувався обшук? Ви можете якось це прокоментувати хоча б через двері? Нам не відповідають. Речниця управління Служби безпеки України в Миколаївській області Яна Конопелько у коментарі Суспільному розповіла, коштовності та гроші керівниця закладу переховувала за різними адресами. Так, більшу частину вилучених грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу, якого СБУ виявило також російський паспорт. За наявними даними, молодик оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві РФ в Одесі до початку повномасштабної війни. Також для переховування нелегальних доходів посадовиця оформила на свого сина 3 незадекларовані квартири. На підставі отриманих матеріалів вирішується питання щодо повідомлення чиновниці про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, повідомила Яна Конопелько. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.